На покровських вулицях запрацювали дорожники. Поточний ремонт дорожнього покриття проводить фірма «Агропромбуд», яка працює в місті не вперше. Їм належить виконати роботи по 9 напрямкам, відремонтувавши вулиці, де ями творились найбільше. Ремонт проводится, поточный ремонт автодорог проводится с применением фрезы. Подрядчик работает у нас, частное предприятие «Агропромбуд». Заключены договора, и подрядчик приступил к работам. Згадана фреза працює по вулиці Ювелинній. Майстер позначає ті ями, котрі будуть лататися. Після цього фреза починає розширювати ями, заглиблюючись вниз. Углубляємося, стараємося 5 сантиметрів, ну точно 5 не виходить. Да? Плюс-мінус завжди є. Такий поточний ремонт міських вулиць – це традиційно тимчасовий засіб з підтримання покровських доріг в проїзному стані. Водії говорять, дороги є, проїхати ними можливо. Нормальні дороги. Ну так, буває, є місця, не робили ж в цьому році нічого. Ну, а так можна пройти. Проїзні. Ну, є участки, ну вони ж ремонтуються завжди. Как би нормально. Ну, по області, по Україні, мабуть, лучше всіх в Донецькій області дороги. Серед тих об'єктів, на які вже готові проекти і роботи будуть проводитися цього року, вулиця Добропільська. Частину її відремонтували минулоріч. В цьому підрядник вже отримав 3 мільйони гривень авансу. Ремонт розпочнуть, як тільки дозволять погодні умови. Загальний кошторис – 50 мільйонів гривень. Отримано аванси для початку капітального ремонту вулиці Шосейна. Тут роботи повинні розпочатися в червні. Її капітальний ремонт обійдеться обласному бюджету в 47 мільйонів. Перший транш у 3 мільйони також вже отримано. З міської казни на поточний ремонт доріг виділено 1 мільйон гривень. Очікується, що депутати зможуть ще виділити кошти на поточні ремонти міжквартальних проїздів і доріг в приватному секторі. Если взять круговую межквартальные проезды, это проезды поселка Динасового поселка, плюс межквартальные проезды микрорайонов, плюс центральная часть города, это около 5 миллионов гривен, ну по подсчетам 5 миллионов гривен. Ну и еще на поточный ремонт необходимо около 2 миллионов гривен, чтобы закрыть остальные части города. На ремонти, поточні та ямкові, таких вулиць, як перетин Володимирської та Затишної, проспекту Шахтобудівельників та кількох інших, тендер поки не відбувся. Підрядника, який зможе почати їх ремонтувати, ще очікують.